25 грудня спільнота Святого Огідія влаштувала різдвяний обід для нужденних. За словами координатора спільноти в Івано-Франківську Івана Харука, пригощали святковими стравами на трьох локаціях. Сьогодні таке велике свято дає місце всім. Ось, і ми сьогодні відчуваємо також, розуміємо, наскільки треба бути солідарним один з одним, тому що насправді ми перебуваємо в стані війни, і кожен якимось чином потребує допомоги. Ми якби намагалися прийняти людей більше, тому і організували таку різдвяну зустріч у трьох місцях. Відповідно, де буде близько 200 людей. Зазвичай щороку приходять до нас близько 100 людей. Тетяна Голубко третій рік зустрічає Різдво зі спільнотою Святого Огідія. Жінка каже, такі заходи додають життєрадісності. А ще тут можна знайти друзів. Тетяна ділиться своїми життєвими принципами, яких навчилась тут. Спілкування – це основне. Роби добро – добро вернеться. Не матюкайся, як багато чуєш в місті. Допомагай людям, маєш хліб – поділись. Маєш гроші, поділись. Гроші не можна давати, квіти так. За словами волонтерки спільноти Оксани Білоус, готувалися до обіду приблизно місяць. Подавали на стіл борщ, картоплю з м'ясом, солодощі, кутю. За її словами, у заході взяли участь приблизно 100 волонтерів. Вони готували, накривали на стіл, подавали їжу. За кожним столом сидить хтось з наших помічників для того, щоб це була така атмосфера сімейна, свята, щоб ми спілкувалися, обов'язково хтось з нас сидить за столом. Тобто це вже 19 людей, помічників. Письменниця Ольга Деркачова розповідає, вже кілька років долучається до організації різдвяних обідів. Цього року жінка пекла шоколадні кекси із вишнями. Також вона читала для присутніх святкові вірші. Насправді людям потрібна не тільки їжа, як їжа, їм потрібне слово так само. І тому десь я розумію важливість цього свята і цього обіду, тому що Різдво – це такий день, знаєте, коли ніхто не повинен бути самотнім. І Різдво – це тепле свято не лише тому, що, скажімо, є теплий обід, а й тому, що тепло людських сердець і завжди знайдуться теплі слова. Присутні колядували, слухали різдвяну поезію. Наприкінці обіду усі запрошені отримали подарунки. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.